Он стал символом стойкости наших бойцов, а битва за него – одной из самых героических и трагических страниц войны на Донбассе. Ровно 3 года назад началась оборона Донецкого аэропорта. Наши солдаты защищали его 242 дня. Их назовут киборгами. Аэропорт «Адам». 2000 раненых и минимум 200 погибших – это жертва, которую Украина заплатила за ДАБ. Как это было? Живую историю легендарных киборгов собрала Инна Томина. Трагическая история, о которой сейчас пишут книги и снимают фильмы, началась ровно 3 года назад, когда украинские военные зашли в Донецкий аэропорт, захваченный боевиками. После этого будет 242 дня обороны, тяжелых боев и потерь. Аэропорт превратится в руины и символ невероятного мужества его защитников-киборгов. Тех, кому удалось выжить, и тех, кому нет. Погибших сотни, раненых более 2000. Лево, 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 рука, блядь. Стараюсь не вспоминать. Если вспоминать, то только вот когда с пацанами встречаюсь, вот, которые там были, которые мы вот вместе ели, спали, воевали одним словом. Это легендарный киборг Рахман. В Донецком аэропорту он воевал с самого начала. Потом был плен и освобождение. Сейчас Андрей Гречанов на службе. Говорит, армия не отпускает, как и страшные воспоминания, которые так хочется забыть. Хочу свадьбы, хочу диток. В 2014-м украинские бойцы находились почти в полном заточении несколько месяцев. Вокруг боевики, наемники-кадыровцы, которых потом сменил российский спецназ. Бои то затихали, то опять с новой силой начинались. Практично ми були в глибокому тилу противника, повністю оця вся злітна смуга, вона з двох сторін, повністю обстрілу, такого доступу не було. Особливо хлопці, даже, скажімо так, які були на диспетчерській вежі, ну, взагалі їм не було куди, навіть якщо хотіли, то десь втекти, то не було куди. І танк розстрілював, каже, прямою наводку цю вежу. Ну, хлопці там трималися, як могли. В итоге наших ребят бойовики назвали киборгами. Говорили, их не берут ни танки, ни минометы. Для большинства из них ДАБ был делом чести. Туда шли добровольно, не за наградами или званиями. Звісно, в литовищі це було так доказано, що в дійсності армія в малій численності з любими підрозділами, чи то ЗСУ, чи то ЦСО, чи то спецназ, чи то Альфа, нема різниці. Ми знаходились загальну співмову, тому що це наш був обов'язок чоловіків. Диспетчерська вишка, яка стала символом оборони Донецького аеропорту, обвалилась в январі. Потім були ще бої, потери і ротації. Знаєте, я вам одне скажу, що ми аеропорт би по сьогоднішній день не програли. Ну, є одна ситуація, от, не знаю, чому воно так сталося. Мабуть, така помилка дуже нашого командування, вона нічого не дала тому перемір'ю, навпаки, вона дала перевагу противнику, тому що він за цей час потягнув війська, окопався сильно, і за це перемир'я, кажуть, вони підійшли до наших позицій дуже швидко, з часом вони мали змогу вже підірвати повністю з середини термінал. До цього в них такої змоги не було. Руслан Боровик – известный киборг Багдад. В Донецкий аэропорт вместе с автоматом он взял с собой фотокамеру. Его снимки уникальны. Это замершая история. В картинках. Наші хлопці були там невеличкому тільки п'ятачку першого поверху, а всі інші поверхи були зняті вже сепаратистами. Ми пішли на штурм на цей дом з хрестом і монастир. Нам була задача його, скажімо, відбити, закріпитись і на себе сили відтягнути на з терміналу, щоб наші хлопці могли зайти в термінал. От, тому бачите, звідти злетіло багато. Потім в Генштабі скажуть, що обороняє аеропорт, кіборги заставили агресора відмовитися від масштабного наступлення. А Донецкий аеропорт навсегда изменил жизнь самих киборгов. Ценности дуже змінилось. Появилось чорне і біле, або да, або ні. Их война не отпускает. Кто-то остался в армии, кто-то, как Валерий, стал волонтером. И часто бывает на фронте, помогает товарищам. Ну, хлопцы тримаются. Я враховую, что это тоже киборги, так же само. Потому что эти хлопцы взяли ответственность на себя, взяли зброю в руки и оберегают. І кажеться, кордони держави. Інна Томіна, Ольга Паламарюк, Сергій Бардюжа, Сергій Дубінін. Подробності неділі, телеканал «Інтер».